Всім привіт, з вами Дімон. Ви на каналі Фрок. Сьогодні ми розпочнемо знімати відео на гру, якої ще дотепер не було на нашому каналі. Але перед тим я хочу вас привітати з початком, так мовити, свят. Сьогодні День Святого Миколая. Хочу, щоб вас ангел-охоронець охороняв, щоб вам все по житті получалося. Скоро Новий рік, потім коляда. Хочу, щоб побажати вам, щоб ви їх свята провели з рідними, з близькими, з людьми, які вас підтримують по житті, з друзями, хто є дівчиною, з хлопцем. Хочу побажати, щоб у вас все получалося, щоб ви досягли всього, чого хочете. І так, перейдемо до гри. Так, гра називається Transfer Five. Симулятор бізнесу, симулятор містобудівництва, як можна сказати, чи транспортна компанія. Ми у вигляді, чи директора, чи будівельника, чи робочого, чи все разом. Так, у мене такий план на сьогодні. Ми з'єднаємо ферму і ось цей завод. Потім будемо розводити з цього заводу товари в місто Кем і Рослав. Давайте перейменуємо. Я хочу, щоб це місто Кем називався Львів, якщо ви не проти. Львів. Навіть десь до нас, і мені це місто дуже подобається. Один раз був у ньому. Дуже гарне місто, як мені здається, що це найкраще місто в Україні. Хоча був ще в Києві, але Київ сам по собі він не такий уютний. І ще одне місто буде називається Коломия. Коломия. Це звідки я сам родом. Я не родом, але дуже близько. Зараз проживаю в ньому. Так. Тепер будуємо тут станцію. Розову 320 хай буде, щоб потім не заморочуватися на майбутнє, тому потім як переробляти, покращувати будуть проблеми виникати. 140 тисяч це доволі мало в цій грі. Зразу це і багато, але в подальшому це не є великі затрати. Але проблем буде набагато більше, якщо ми почнемо потім збільшувати, перебудовувати, ці проблеми нам не потрібні. І так, тут будуємо станцію біля заводу. Тепер потрібно будувати станцію. Думаю, що тут дві будуть стати. Може десь ще звідки будемо щось вести. Може з цього заводу, хоча я маю сумнів, але там плюс-мінус 100 тисяч це не є великі гроші. І так. Це є 500. 500 це якось, як на мене, дороговато, якщо одну. В принципі, не було. Якщо тут, ось тут трішки покрутити, за 400. Що не дуже зекономили. Тут було 250, це, як на мене, доволі хороша ціна. Так, з'єднаємо з третьою. Давайте з'єднаємо з другою. Ось так. Тепер, думаю, з'єднаємо туди, десь в напрямку. Ось так, 90. Бачите, якщо щоб комп'ютер робив, воно виходить доволі криво і доволі затратно. Тепер йдемо сюди до ті всі. Бачите, якщо рівна площина, то може коштувати 50 км дешевше, ніж 2 км по якійсь рельєфній місцевості. Так. Тут трішки щось
Ну вже не будемо переробляти, це затрата грошей. Так, тут теж будуємо трішки. Ось так, я думаю, буде нормально. Дорогу з'єднаємо. Тут вже теж з'єднаємо. Так, тепер побудуємо. Ось тут побудуємо рейси. Це, бачите, спочатку буде пишати звичайні, а потім буде швидкісні. Вони максимально в них можна розвивати швидкість 300, просто 300 км на годину. Так, ми тут з'єднали з другою, нам потрібно тут теж з другою. Нам буде ходити один поїзд. Ці два міста, бо це по кожному поїзду нам одразу це буде доволі затратно. Пробуємо тунелі, це тобі ще дешевше виходить, ніж скільки годин на розсуму. Так, значить залишилися гроші. Будуємо ось тут депо. Ось так. Чекайте, я ще спутався. Ось тут побудуємо депо. Треба розвернути. Так, розвернути. Тут купимо лист. Купимо товарні вагони. В минулій частині гри було потрібно самому вибирати товарки, тип грузу, який будеш перевозити, а тепер воно автоматично відбувається. Хоча я цього не знав, одразу як почав грати цю гру, то трішки тупив і сам вибирав, це було доволі затратно по часу. І, в принципі, затратно і по грошах, бо ти, якщо вибрав вже якийсь тип, то він вже інший тип товар не бере. Так, якщо ти вибрав товар, то він може там різні товари. В одну сторону вести, наприклад, склад, а в другу сторону вести там щось інше, не знаю. Так, зрівняємо, щоб він центру віз в одне місто, потім повертався з того міста знову в центр, знову загружався і віз в інше місто. Так, добре. Вибираємо, закриваємо, вибираємо потяг, вибираємо колію першу і він почухав. Так, виберемо першу швидкість. Тепер тут теж потрібно депо побудувати на ту сторону. 280, нам менше дорого пішлася, ніж це депо. Але бачите, рельєф дуже дорого обходиться. Так, для початку ми купимо один вагончик і просто пустимо на лінію другу. А ми один вагончик вибрати через те, що в нашій грі зразу товари не виробляються великими темпами, яких потрібно наприклад, двом містам потрібно там, Коломиї потрібно 43 товари, а Львову потрібно 53 товари. Разом нам 53, а тут 43, це 96, а зараз максимум 100. Розвивається 50, але лінії нема. А це лінії не буде протягом 2 місяців, тому нам ліпше пустити пустий вагон, пустий поїзд з одним вагоном, щоб він поїхав, люди побачили, чи заводять нажміка тут структура гри. В принципі, логічно, що поїзд ходить, тому наступного разу, коли будуть вертатися, вже товари зможуть ходити по цих шляхах. Так. В принципі, все працює, а тепер потрібно перейти до транспорту. Так, про поїзд я ще можу сказати, що в принципі, всі поділяються на всі типи транспорту на грузовий і на пасажирський. Так, літаки ще навіть не пробував, хоча я вже грав цю гру і доходив там до 1900 років, що були вже сучасні поїзда, які там їхали 300-250 км. Але ці літаки я не використовував. Хоча думаю, що мало дійти до цього часу. Так, тепер що я можу зробити? Ага, перевзяти транспорт.
і нам потрібно перевозити груз. Тут теж прикол в тому, що у нас грошей немає. Треба взяти. Добре, що можна до 10 тисяч брати кредиту. Наприклад, вам кажуть, вибираємо використання землі. Так, ми возимо товар це у нас є товар у магазин. Це які там вони продають, бачите, продукти. І нам потрібно їх доставити у ці сині будівлі. А поїзд достає тільки, бачите, доки сиреньким, це доки наш вокзал достає з товарами. Значить, нам потрібно, щоб товар доходив до покупців. Нам потрібно його перевозити в центр міста. І це будуть нас виконувати поки що гужовий транспорт. Гужовий. Так, нам потрібно знати дорогу. Розуміючи, дорога хочеться з перехрестком з'єднуватися, щось не зрозуміло. Якщо маленькою дорогою, то все рівно потрібно зносити одну будівлю, тут аж дві. Чи зразу знову ширшу дорогу. Так, тепер подивимося. Бачите, оцей достає, якщо взяти ось цей, це в принципі так само. Добре, ми візьмемо. Тепер ми створимо тут ще одну лінію. Нам сюди треба лінії створювати, який б там транспорт не був. Літак, пароплав, коні чи поїзд. Тепер нам потрібно тут теж побувати депо для цього транспорту. Будемо з краюшку, щоб він ніколи не мішав, щоб місце могло розбудовуватися. Для початку купимо дві повозки, дві фіри, чи як це назвати, не знаю. Так, просто на лінію, щоб заводи бачили, що транспорт буде розводитися, щоб його виробляли. Так, тут є треба відправити депо, докласти у нас на тварин вагон і ще на зерно, бо там десь треба буде, ну, нам потрібно сюди привезти 100 сировини. Там потрібно там на зерно. Зерна воно щось більше хочеться, я не розумію, в чому це полягається. Структура така. Тут ми будемо робити 60 на зерно і 40, я думаю, що на тварин. Так, поки що бачите, продукція на проводиться 0, але якщо не проводиться продукція, то не розвивається місто. І так, бачите, тут 43 населення, 146 цього, Коломиї, а тут 146, запам'ятайте. А тут 192 населення. Подивіться, як ми розвиваємо ці міста за ці роки, що ми будемо на них працювати. Так, транспорт депо. Тепер купити транспорту. 60, це не потрібно, ще 12, а у нас грошей немає. Ще мільйон візьме. Проценти, як у нас держава, проценти малі, так що тут є 3, 5, 12. 12, думаю, буде достатньо. І цього 10. Треба більше потрібно більше. Хоча поїздів не дуже зможуть це тягнути. Ось так. Задати лінію. Це у нас є перша лінія. Чи кажу у нас є лінія. Так. Цей. Тут немає нічого. Немає нічого. По якій ти лінії катаюсь? А, ти на першій лінії. Чекай. Це є недобре. Так, ти будеш на другій лінії. Бери товар. Так, зараз піде, почне брати ще скот. Бачите, якщо в мене немає вагону з тваринами, заводу не було потреби виробляти і він не виробляв. Бачите, пишу, що немає лінії. Зараз воно появиться знову.
Те, що ви припинили цей, що ми запхали поїзд в депо. І так, нас тут всі ходять, хоча в холосту ми заплатимо за те гроші. По доходах у нас все в мінус. Другий потяг мінус 100 тисяч, перший мінус 72. Ці гужові вози нас тратяться по 2000, ну це переважно такі, що ми мало затратять, що там весу коням дав і все. А нам тут потрібно теж будувати. Поняти, які будуть розвозити товари. Що вони зараз йдуть в убиток, але ми мусимо це зробити, щоб компанії бачили, що ми будемо розвозити товар. Так, приберемо дорогу. Ого, 500 тисяч це є доволі затратно. 300 тисяч. Так, знову. Скільки у нас там залишається? 2,5 мільйона. В принципі, ми почнемо потім заробляти, а поки що будемо ті мінуси. Чого ти не будуєшся, не розумію. Так, що за проблема? Гра тупить, що просто не розумію, що це таке. Це суханка, це таке. Тут виходить. Уклон. Що за уклон? О, тут 200 тисяч. Давайте тут було 200 тисяч зробимо. О, 200 тисяч писало, 400 пішло. Це здорово, ще просто здорово. Але, в принципі, ми достаємо всі котики, нам потрібно було. Так, що ми тут не маємо? Цей транспорт тут вже, в принципі, хвалить. Ось нарешті цей получив товар 14. Почав виробляти продукцію. Тут, бачите, вже нормально виробляється, але ми зайшли в страшні мінуси. Тут мінус 70. Це якщо тут ходить просто дивіться. Фінанси. Тут мінус, він приніс мінус 250 тисяч, тут він хоча в 0 вийшов, зараз 0 мінус, тут поки що не буде 0 працювати. Нам потрібен буде час, щоб ми могли розкрутитися. Тут, в принципі, все працює, система працює. Я думаю, що в наступній серії зробимо ось так. Це буде доволі прибутково. Звідсика вести товар сировину сюди, звідсика вже получати товар вести сюди, і звідсика ми прокладемо дорогу сюди. І він буде вести в одну сторону товар не буде, поїзд не буде пустий, і буде працювати в 2 рази більше прибутку. Бачите, цей поїзд він буде прибутковий, але він тільки в одну сторону везе товар, і цей теж тільки в одну сторону. А було б ще добре би з'єднати ці дві колії цими двома пунктами, і тоді звідсика він ще буде брати товар, сюди вести цеглу, яка така необхідна для будівництва. Бачите, тут ми зробимо дати продукцію в магазині, а тут буде для роботи. Місто буде дуже швидко розвиватися. Будемо почати прибуток таке. Вибачайте мені за мій, ще забуваюся, ну це початки відео, початки мої в ютуберстві. Так дуже люблю грати більше стратегії, якісь словари, симулятори, там, ферми, якісь бізнес-симулятори, це просто дуже-дуже люблю. Вирішив, подивився, що мало є якихось хороших українських ютуберів, хоча я теж поки що навіть не дотягую до низького рівня ютубера українського, але з чогось потрібно починати. Мікрофон в мене ще такий собі,
Трішки навчився шум забирати вже порівняно з першими відосами. Але так, полегонько щось розвиваємося. Десь може потім пізніше куплю якийсь менш-більш мікрофон хороший. І все буде налагоджуватися. Так, що у нас тут по грі? Наскільки цей заповнений? 26 км їде, дуже повільно. Нам потрібно, в принципі, зараз підійде час, що появиться новий потяг. І він буде більше мати сили, тяги і там і швидше буде їхати, бо це время деньги, як кажуть. Що я не дуже люблю російські ці, але так воно і є. Так. Ага, ми ж тут не побудували депо, і ж тут товар не розвозиться. Це проблема. Так, треба повернути. У нас знову грошей немає. Йдемо великі мінуса. Ну, це не ясно, що будемо ті мінуса, але потім думаю, що все буде нормально. Все буде добре. Так. Так, купити хоча б одну повозку на 4-ту лінію. Так, добре. Так, зараз будуть ті мінуса, я думаю, що десь зараз 53-й рік ми десь на 54, на 57-й, я думаю, вийдемо в 0, що ми не будемо. Бачите, зараз цей потяг, цей по фінансах, він кожного року відміниться 70 тисяч. Тут вже приносить 40. В принципі, вже непогано. Бо якщо писати прибуток, все залежить від нас від цього потяга. Чи він приносить, чи він не приносить. Бачите, тут він приніс чуть 400 тисяч. В принципі, якщо тут ми витратили 450, то він буде виходити в 0. Це, в принципі, поки що непогано, а там буде ще прибутковіше. Так що це буде виходити в 0, значить це буде виходити, а потім, значить, ці два міста будуть вужовий транспорт виходити теж в 0. Все, половинка наперед, подивіться, що у нас тут ще є на карті. У нас є. Ми тут ще можемо сиру нафту сюди пролити, буде паливо. Але тут немає двойного цього. Я хотів би розвивати оці 3 міста, я думаю. Якщо ми тут з цією нафтою, потім цю нафту провезти сюди, і потім Жазицька по товарних цих шляхах туди. Але поки що у нас головне знання Львів розбудовувати і Коломию. Випрацювати на них. Я якось хочу, щоб вони досягли до 1000 населення. Мені цікаво, яке це буде за велике місто, буде десь ось таке. Хоча це, не розумію, чи це в тисячах, ще як воно відображається. 200 тисяч може бути. Такими провулками. 200 тисяч, думаю, ні. Бачите, вже почала продукція проходити. Зараз у нас було 200 населення. Ні, 199 перше, плюс 6. Коли в неї було 146, мені здається. А тепер 140 впало населення, пороз'їжджалося. Так, що у нас тут з нашою заводом? На складі 0 вже зерна і ще трішки залишилося тварин. Але я не розумію, чого воно не йде разом, а йде окремо. Так, наш потяг тільки йде в ту сторону, а на складі вже товари закінчились. То нам потрібно буде, щоб цей завод більше старався, більше виробляв товар. Чи не виробляє більше? Там є обмеження, то ж залежить від, що йому привезуть із вони, а це ж нічого не залежить. Так, поки що він перший день 16, другого дня, такого дня року 60, майже 58 десь, я думаю, а зараз теж 58. Але якщо збільшиться, значить прогрес є. Поки що немає. Так що тут везе? 18 і 40. Так, добре. Ага, ось тут треба дивитися, щось тупанув, дивився. Я тупанув, бо я дивився на скільки перевозить потяг, а не скільки виробляє завод. Завод, ну, в принципі, так. Ну, таку саму кількість завод виробляє. Перший рік він брав 60, другий впав чомусь 30, а там знову по 60. Нам потрібно десь 80 виробляв. Давай. Постарайся тепер.
А потрібно більше прибутки. Якщо досягне відмітки 100, завод збільшиться. Мене буде цікаво теж, як буде мінятися сама картинка. Сама картинка заводу. Так, коло 146. Так, картинка, я думаю, що мала б якось там більше з цих робиться. Сараю чи як. Так, тут місто 146 населення, 147. Ці ми мало дуже продукції перевозимо. О, тут же хлібців непогано. Вже 50. А цей нас може привозити 12. Ага, значить треба за рекламу до зайву треба відправити в депо. Він мало перевозить, зато мало виробляємо. Ось в чому проблема. Так. Бачите, ми досягаємо піку, буде не потрібно. То, що є, ми з цим справляємося. А в принципі, тут ми в 3 рази, мені здається, що везли 18 на 40, а перше 33 на 44, так що прогрес є. Знову почав виробництво. Так, і зараз довеземо і буде. Чекайте, щоб ми з тим потягом. Прибудь на станцію, нам треба буде акуратно відправити його в депо і додати хоча б, я думаю, ще раз та погоню. Так, час ми трішки призупинимо. Він розгрузився, відправляємо в депо. Знову ще один кредит. Чекати, поки цей прийде і принесе нам ще прибуток. Щоб ми купили ще пару вагончиків, чи не чекати. Так. Скільки ми ще додали? Ми ще додали 3, 6. Так стало 6. Це у нас є. Так. Ну, думаю, що краще зачекати і так весь товар, який прийдемо, його заберемо. Так, подивимося, що у нас тут з прибутком. Перша лінія. Графіки, фінанси. О, тут же не вийшло плюс, через те, що цей потяг привозить достатньо продукції. Так, тут ми взагалі пішли мінус, тут цей виходить на 0. На 0 це нам добре, тому що цей же є в плюсі. Я думаю, що це зараз вийде плюс. Ще зараз чуть-чуть мінус, тут пару тисяч десь 10 плюс-мінус. Ну, бачите, я кажу, 10 навіть бачу туди. Але полегоньку виправляється. Так, думаю, десь 50 косарів мов 500 принести нам. Ми добавимо і більше вже не будемо переходити до цього потяга. Так, давай. Що це знову мінус? Ага. Здорово. 700 тисяч. Це я вважаю, що це хороший прибуток. Тепер подивимося, наскільки. О, тепер він буде вже прибутковий. Так, як я казав, все з часом налагодиться. Це вже ще більше пішов. О, бачите, ограничено вже дійшов до відмітки 100. Він, по ідеї, мав би вже почати розвиватися. Якщо цей теж дає до відмітки 100, цей почне покращувати цей завод. І той мав би теж так само покращувати. І так, цей йде 30, хоча я не розумію чого. А він типу набирає. І наші міста вже теж швидше почнуть розвиватися. Тут вже 48 населення, а тут було, я питаю, 200, бо було кругло легше запам'ятати, теж 215. Це все розвивається, але все ж таки середня кількість, що я навіть не скажу, що середня буде аж 30. Нічого. От легонько розвинемося. У нас є 36, ну якраз майже
та кількість, якої потребує наші міста. Одне більше, друге менше, але теж не так не суть важно. І так, я думаю, на сьогодні ми завершимо. Ще раз вітаю всіх з святом. Дякую за те, що дивиться трішки відео, це мені приємно. В принципі, з кожним разом у мене на каналі є більше переглядів, чи трохи моя заслуга, бо я флуджу коменти, ви трошки заходите. Бо я не знаю, чи є сенс витрачати гроші на рекламу, тому що відео ще такі нуднуваті, голос в мене не дуже, я забуваюся часто, думаю, що трішки ще попрацюю над собою, тоді буду брати рекламу. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалося, не буду випрошувати, бо це і так само немає. Всім удачі!